спорткомплексу «Олімпійський» про повторний відбірковий матч чемпіонату світу 98 між лідером 9-ї відбіркової групи збірної України і чемпіонами Європи футболістами збірної Німеччини. Готується пробити Маріо Баслер. Відмінно грає Олександр Шовковський. Блискучу реакцію продемонстрував зараз наш голкіпер, але небезпека не минула біля воріт збірної України. Цього, звичайно, не хотілося, бо враховуючи, що у нас коротенька лава запасних. В атаці збірної України Сергій Нагорняк, хороша передача під удар. І Юрій Максимов вступився за голову, а разом із ним всі, хто зараз дивиться цей матч. Блискучий момент зараз був у нашої команди. І подивимося ще раз повтор цього епізоду. Не кращим чином зіграли центральні захисники збірної Німеччини. В атаці вже збірна Німеччини. І чудову нагоду відкрити рахунок втратив зараз Ульф Крістен. Отже, Даріуш Вош, німець польського походження, один з найактивніших в лінії поля. В центрі лише Олег Лужний, який персонально сьогодні грає з Клінсманом. Знову на вістрі атаки. Здається, це був німецькому футболісту. Щось апелює до арбітра Берті Фокс, звівся на ноги і Лімов, хоч і грає з незалікованою травмою. Сильний удар за меж штрафного майданчика нашого півзахисника. І цілком заслужені області. Ось Юрій Максимов 0-0, дуже напружений і по-спортивному такий злий, я б сказав, матч. Ніхто з суперників не хоче поступатися. Ось міста передача. І знову хапається за голову Юрген Клінсман. Клінсман не прощає недбалості на останньому рубежі захисту. Удар сильний Юрія Максимова. На жаль, м'яч прилітає вище воріт. Робити невісну передачу у штрафний майданчик збірної Німеччини. Так, ні, Дмитро Лін вирішив пробити. Ви знаєте, це було певною несподіванкою для Андреаса Кепки. Напевно, він теж не розраховував, що з такої далекої відстані наш захисник може завдати прицільного удару. Ну, як бачите, вміють і це робити наші футболісти. Сергій Ребров перекидає м'яч на лінію воротарську. Олександр Головко знову підключився до атаки своєї команди. Ну що ж, іде такий систематичний обстріл воріт Андреаса Кепки. Чемпіон світу і тренер команди, яка завоювала минулого року звання чемпіона Європи. Отже, зараз штрафний. Біля м'яча Маріо Баслер і Томас Хелмер. Ну, напевно, битиме все-таки Маріо Баслер. 5 футболістів збірної України в стінці. Баслер розбігається, сильний удар. І що? Шовковський до м'яча не доторкнувся, тому він зараз веде м'яч у гру ударом від воріт. А взагалі-то прицільно бив зараз Маріо Баслер, погодьтеся. Прямо по центру. Ну так, на всякий випадок, Олександр Шовковський підняв гору. І знову передача з флангу на фланг. І наші перехопили м'яч. Сергій Ребров поруч з ним Андрій Шевченко проти одного захисника. Ну що зробить Сергій Ребров? Удар і м'яч влучає в перекладину. Який момент зараз був у збірної України. Ви засунки зараз Андрій Гусин і Матіас Замер. Підстрахував свого лівого захисника Олександр Головко. Сергій Ребров. Передача на Андрія Шевченка. Команди Маріо Баслер. Навісна передача у штрафний майданчик збірної України. Небезпечно. Схопився за голову Матіас Замер. Здається, це він завдавав удар у поворотах нашої команди. Баслер готується подати кутовий. Наші намагаються будь-що вибити м'яч за межі штрафного майданчика, але він опиняється у Олександра Шовковського. Той одразу швидко Ващук. Пішов вперед Олександр Коваль.
Арбітр просить футболістів німецької збірної відійти на встановлені 9 метрів. Основна передача. Павло Шкапенко там намагався дотягнутися до м'яча. Олександр Коваль. Такого важливого для збірної України. Ожили трибуни знову стадіону спорткомплексу Олімпійський. Низька передача в штрафний майданчик збірної Німеччини. Удар за меж штрафного. І буквально в кількох сантиметрах вище перекладений м'яч після удару Сергія Нагорняка пролітає, вилітає за межі поля. Не так часто турбують у другому таймі голкіпера німецької збірної Андрія Сенкевича, наші футболісти, як це зробили в першому таймі. Дивимося повтор попереднього епізоду. Дуже сильний був. І наш голкіпер починає атаку збірної України. І в цей момент лунає фінальний свисток Ласло Вагнера, угорського арбітра, який сповіщає про те, що повторний відбірковий матч чемпіонату світу між збірними України і Німеччини завершився нульовою нічиєю. І після цієї гри у нашої команди стало 14 очок, на 2 менше у збірної Німеччини, але чемпіони Європи провели на 2 матчі менше. Два наступних поєдинки наша команда проведе вже наприкінці літа і восени, але вони для нашої команди вже нічого практично вирішити не можуть. І на цьому дозвольте закінчити репортаж, який був організований Національною телекомпанією України. Режисер Микола Рябов вів репортаж Сергій Дерепа. На все добре, до нових зустрічей.